В мережі з'явилася інформація, що тепер російські хакери атакують камери в українських кафе. Що ж вони хочуть там побачити? А можливо, це просто черговий фейк? Звідки ж з'явилася інформація про те, що російські хакери атакують українські кафе? І що ж їм там так цікаво побачити? Ну, напевно ж, не те, скільки ложечок цукру ми кладемо в свої лати. Вперше цю інформацію озвучив директор з кібербезпеки Агентства національної безпеки Сполучених Штатів Америки Роб Джойс для видання The Guardian. Він зазначив, що російський уряд і підтримувані ним хакери продовжують атакувати українські системи інформаційних технологій. За його словами, вони підключаються до загальнодоступних веб-камер, щоб спостерігати за колонами і поїздами, що доставляють допомогу Україні. Тривають атаки на українські інтереси, будь то фінансові, урядові, особисті, приватні підприємства, просто в спробах завдати шкоди. Замість використання камер на міських площах, які доступні в інтернеті, вони дивляться в камеру спостереження в кафе і бачать дорогу, яку їм потрібно побачити. Також чиновник повідомив, що російські хакери атакують мережі американських виробників оборонного сектору та транспортних компаній, щоб дізнатися більше про ланцюжки постачання зброї в Україну. Отже, вивчивши та прочитавши інформацію повністю, а не лише заголовок, стає абсолютно зрозумілою мета такого стеження. Тож підтверджуємо, що інформація правдива. Але виникає абсолютно логічне питання. Як визначити, що вашу камеру хакнули? Та як захиститись від таких атак? Слід звернути увагу на наступні моменти. Дивні звуки. Якщо ви помітили підозрілі шуми, які надходять від камер, потрібно бути напоготові. Обертання камери. Коли пристрої рухаються, особливо якщо здається, ніби вони відстежують пересування користувача по кімнаті, то є велика ймовірність злому. Також варто звернути увагу на напрямок камери. Якщо вона дивиться в протилежну від встановленої раніше сторони, це теж може говорити про втручання кіберзлочинця. Миготливі вогні. Якщо увімкнулися світлодіодні індикатори на веб-камерах або інших пристроях відеоспостереження, можливо, вони піддалися хакерській атаці. Змінені налаштування безпеки. Якщо параметри безпеки відрізняються, але ви не вносили жодних змін, це ще одна ознака того, що хтось отримав несанкціонований доступ та змінив паролі. Тож, як убезпечити камери відеоспостереження? Будьте в курсі останніх оновлень антивіруса і програмного забезпечення. Завантажуйте оновлення, як тільки ті стають доступними. Змінюйте пароль. Це здається очевидним, але не потрібно використовувати один і той же пароль для систем відеоспостереження, що і для електронної пошти або ж соціальних мереж. А ще купуйте системи відеоспостереження у перевірених постачальників. Тільки так можна захистити не лише себе від шпигунів, а й запобігти небажаному витоку інформації для окупанта.